вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студія для вас сьогодні працює Веня Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. 28 листопада з 9 на території України ведуть воєнний стан. Про це стало відомо вчора під час засідання Верховної Ради України. Серед областей, де планують вести правовий режим, Миколаївська. Хто з депутатів підтримав, а хто утримався від голосування та чому, розповімо у випуску. Сьогодні голова облдержадміністрації Олексій Савченко провів брифінг «Тема воєнний стан». На пересічних миколаївцях він не позначиться. Тож про ці та інші події більш докладно. Два місяці за ґратами. Такий запобіжний захід на цю мить обрав п'ятьом українським морякам підконтрольний Росії київський рейс у Сімферополя. Засідання триває, їх звинувачують у незаконному перетині кордону Росії. Хто прийшов підтримати моряків і чи будуть адвокати оскаржувати рішення суду – далі у матеріалі. Від ранку під будівлею підконтрольного Росії київського райсуда Сімферополя збираються люди. Серед них – кримські татари. Розповідають, прийшли, щоб підтримати українських моряків. Правосуддя в Криму зарили в землю і залили бетоном. Цих людей мають виправдати. Я не бачу, щоб у судах було правосуддя. Тільки політичні замовлення виконуються. Один з присутніх – голова фундації Крим Різа Асанов. Розповів новинам на першому. У кримських татар правоохоронці перевіряли документи. Один з таких випадків ви бачите на цих кадрах. За словами Асанова, правозахисників, які хотіли бути присутніми на засіданні, до зали не пустили. Я показав своє посвідчення правозахисника. Для них воно було як червона ганчірка для бика. Мене не пустили. Так само, як і правозахисників, які спеціально приїхали з Москви. Запобіжні заходи українським морякам почали обирати близько другої. Адвокат одного з них, Едем Семедляєв, розповів, полонених поділили на три групи. Першій групі запобіжний захід обирали сьогодні в Сімферополі, другій обиратимуть завтра. Решті – військовополонених в Керчі. Поранених моряків до суду не доставляли. За словами Гайдера Азаматова, адвоката одного з моряків, усім полоненим надали захисників. Цих моряків затримали з порушенням багатьох міжнародних угод. Ніхто ніяких кордонів не порушував. Вони виконували свої службові обов'язки, їх маршрут складений згідно з міжнародним правом. А це кадри з залу суду. За словами прокурорів, усіх українських моряків звинувачують у незаконному перетині морських кордонів Російської Федерації. Один з тих, кого арештували до 25 грудня – Сергій Цибізов. Його адвокат Оксана Желізняк розказала новинам на першому, рішення суду буде оскаржувати. Тому підзащитний себе виновним не считает, он отрицает свою причастность к совершению какого-то не было бы преступления. Жаловать могу, безусловно, это меру пресечения, поскольку фактически оснований для избрания самой суровой меры пресечения у суда не имел. И никакой опасности обществу он себе не представляет. У него изъяли паспорт, он даже никуда не сможет выехать за пределы Крыма. Моряків, яким запобіжний захід обиратимуть завтра, тримають в ізоляторах. Один з них – Олег Мельничук. До нього їздив його адвокат Едем Семедляєв. Почуває він себе більш-менш нормально, готовий доводити свою невинуватість. Передавав вітання родичам, просив, щоб не хвилювалися. За словами Семедляєва, усім полоненим морякам загрожує до 6 років за ґратами. І Київський районний суд Сімферополя також на 2 місяці заарештував капітана лейтенанта Сергія Попова Нікополь і старшого матроса Михайла Власюка Яни Капу. Посилання наші кореспонденти в Криму, яких не називаємо з міркувань безпеки. І ми продовжуємо наш випуск. 28 листопада з 9 ранку на території України ведуть воєнний стан. Про це стало відомо вчора під час засідання Верховної Ради України. Серед областей, де планують вести правовий режим – Миколаївська. Миколаївський політолог Наталя Ніколаєнко пояснила, чому Миколаївська область у списку областей, де застосують воєнний режим. Ми прифронтова область, обумовлено тим, що південь-схід, північ – це близькі кордони із Росією, у нас тут ось Крим поруч, у нас поруч Херсонська область, тому водні ці всі акваторії, які можуть бути об'єктом нападу із сторони агресора. Тому в цьому нічого немає дивного, що саме наша область була обрана, адже наша область була і в 2014-2015 році об'єктом агресії. Ми всі хвилювалися за це. Тому я вважаю, що це доцільно, чому саме Миколаївська область. Чи готовий Миколаївський військовий комісаріат до введення воєнного стану на території Миколаївської області, у телефонній розмові розповів заступник військового комісара з морально-психологічного забезпечення та зв'язків з громадськістю Володимир Мельников. На даний час, тобто сьогодні, 27 листопада 2017 року, військовий комісаріат знаходиться в постійній дислокації, тобто в повному бойовому підсиленні. Працює в плановому режимі.
в ожиданні, тобто з вищестоящого командування директив щодо рішення президента України статусу воєнного положення в Миколаївській області та в дальнейшому щодо рішення цього указу роботи в плановому режимі військового комісаріату. Тобто на даний час військовий комісаріат працює в плановому режимі згідно графіку роботи. На даний час розпорядження слідчих штабів щодо повної мобілізації, часткової мобілізації немає. Нагадаємо, вчора ввечері на позачерговому засіданні Верховної Ради України законопроект про введення військового положення підтримали 276 депутатів. Триватиме воєнний стан 30 діб і діятиме в 10 областях, прикордонних із Росією та Придністров'ям, а також у внутрішніх водах Азово-Керченської акваторії. У виступі перед народними депутатами президент Петро Порошенко сказав, що воєнний стан буде застосовано лише у випадку наземної агресії з боку Росії. Світлана Кльосова, Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Що зміниться для громадян з 29 листопада з 9 години ранку? Про це розказав Тарас Пастух, член Комітету з питань національної безпеки і оборони. Ми можемо, напевно, ствердно вже говорити, що будуть скасовані вибори до об'єднаних територіальних громад в частині тих 10 областей. І, наскільки нам відомо, сьогодні має відбутися засідання Центральної виборчої комісії, де воно розгляне це питання. І, скоріш за все, це положення буде стосуватися взагалі всіх об'єднаних територіальних громад, вибори яких мали відбутися в грудні місяці. І, виходячи з того, що далі має відбутися президентська кампанія, далі парламентська кампанія, тоді ми вже зможемо говорити, що вибори до цих ОТГ вже, скоріш за все, будуть в рамках взагалі національної кампанії місцевих виборів. Наступне – це те, що відчується 10 областей. Відповідно до закону заборонено проведення масових акцій, різних мітингів, зібрань і таке інше. Тому, скоріш за все, що зараз місцеві адміністрації на виконання норми закону видадуть свої розпорядження, де вони повинні роз'яснити мешканцям цих областей, які обмеження будуть вже введені і кого вони будуть, власне, стосуватися. Але на сьогоднішній день ми не бачимо жодних підстав для того, щоб обмежити свободу слова, для того, щоб обмежити можливість пересуватися вільно, безперешкодно, для того, щоб в органів там правопорядку чи військового формування з'явилася негайна потреба порушувати право приватної власності, право бізнесу. Тобто сьогодні таких загроз Україна не має. Влада отримає до певної міри хорошу можливість перевірити свої мобілізаційні резерви. Це не стосується мобілізації людей зараз, військовозобов'язаних, а це стосується, наскільки влада готова, якщо, не дай Бог, агресія буде посилена, відповідно відреагувати своїми нормативними актами, наскільки готові бомбосховища наші, наскільки готові мобілізаційні резерви фактично наші там склади, продукти, паливно-мастильні матеріали, техніка, для якщо такі події можуть мати місце в майбутньому щодо загострення цієї військової ситуації. Заведення воєнного стану в окремих областях України проголосували 276 депутатів. Проти 30, утримались 1, не голосували 23, всього 330 депутатів. Депутати Миколаївської області проголосували наступним чином. Андрій Вадатурський не голосував. Олександр Жолобецький відсутній. Аркадій Корнацький – за, Тарас Кремінь – за, Артемій Люк – не голосував, Олександр Лівік – за, Ігор Бриченко – за, Борис Козир – за, Давид Макарян – за, Вадим Підберезняк – відсутній. Народний депутат України від партії «Блок» Петра Порошенка Олександр Жолобецький відмовився коментувати нам, чому був відсутній. А народний депутат України від фракції «Народний фронт» Вадим Підберезняк розповів журналістам Суспільного, чому був відсутній під час голосування за закон про введення воєнного стану в Україні. На той момент я виходив із зали разом з карткою, тому є декілька причин, але в якоїсь мірі це моя позиція – не голосувати, не підтримувати введення воєнного стану. Але хочу додати те, що оскільки рішення прийнято, то ми будемо його виконувати. І
допомагати владі вирішувати всі питання, пов'язані з введенням цього закону. У Миколаєві сьогодні відбувся брифінг голови обласної державної адміністрації Олексія Савченка. Через проведення Ради регіонального розвитку очільник області розпочав спілкування з мас-медіа о 17-й годині, на годину пізніше анонсованого часу. Під час заходу голова обласної адміністрації пояснив, що означає для жителів Миколаївщини оголошення воєнного стану. Змінити цільове фінансування, воно буде спрямовано на мобілізацію, пересування та розміщення військових частин, облаштування лінії оборони, проведення незапланованих раніше військових навчань і решти. Будуть нові замовлення військові. Буде пріоритетність військовим перевезенням. Це стосується залізниці, аеропорта, автомобільні колони. Буде проведена часткова мобілізація резервістів, укомплектування, умови, розташування. Тобто про те, що зараз я прорахував, я до чого веду? Нічого не зміниться. Буде додаткова охорона на наших стратегічних об'єктах, які ви знаєте, де у нас і як розташовані. Буде організована нашими відповідними службами контррозвідувальна діяльність і багато-багато чого. І до інших подій. Обласний благодійний фонд «Доброта та довіра» спільно з фотографом Вікторією Білоусовою організували новорічну фотосесію для сімей, в яких виховують дітей з інвалідністю. У фотосесії бере участь сім'я малюженків. Чоловік, дружина та троє доньок. Наталка – 11 років, Аліна – 7 років, Аня – 1 рік. Фотосесія у родини вперше. Да, підбирали наряди, дівчаткам брали на прокат, вони захотіли бути принцесами. Так, підбирали вбрання. Дівчатка брали на прокат. Вони захотіли бути принцесами, щоб гарно. У тата з мамою були наряди. Робили заздалегідь зачіски з вечора. Вчора крутилися, все таке. Готувалися, дуже чекали. Аліна Малюженко – середня донька в родині. Розповідає, як обирала сукню для фотосесії. Ми одне плаття приміряли, воно нам сподобалось. А потім я побачила друге і приміряла, і мені більше сподобалось то. Поэтому я вибрала це плаття. Участь у фотосесії взяла сім'я Багінських – чоловік, дружина та двоє доньок. Доньці старші 20 років, а молодші 6 років. У Марійки інвалідність, в неї вроджений порок серця. Я сиджу з нею вдома, так як до дитсадку вона не ходить, тільки до центру. Тому тільки півдня в неї зайнято. Жінка розповідає, як готувалася до фотосесії. Сутра проснулись. Зранку прокинулися, ну тато був на роботі. Тато з роботи, йому не потрібно, як дівчаткам, чепуритися. А ми, звичайно, з доньками витратили час. Декілька годин витратили, щоб причесати дівчаток, накрутити. Ідея зробити новорічну фотосесію для сімей, в яких виховують дітей з інвалідністю, виникла у фотографа Вікторії Білоусової. Я на Фейсбуці побачила пост про те, що дітки писали листи. Ну, щороку є така акція, Валентина допомагає з подаруночками. І було дуже багато чуттєвих листів. І одна дівчинка написала, що дуже хочу фотосесію. Це єдиний лист був, де саме таке побажання. І я думаю, боже, ну чому ж я не здалась раніше? Бо хотілося допомогти з подарунками, якимись матеріальними. А потім, у мене ж є руки, у мене ж є досвід, чому не зробити? Валентина Ткаченко говорить, фотопроєкт розрахований на 2 дні. Участь візьмуть 12 сімей з Миколаєва та області. На фотосесію кожної з сімей заплановано витратити 30-40 хвилин. Буквально за 2 дні, так би мовити, народився у нас цей проєкт. Я вже вибірково робила зі своїх підопічних, які в нас є. І зробила ставку на те, що це повинна бути та сім'я, яка собі дійсно не зможе дозволити витратити зайві гроші на таку послугу. Хоча вони дуже-дуже про неї мріяли. Ще один день фотосесії заплановано на 29 листопада. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора.